Музей героїв АТО – важлива культурна пам'ятка нашого міста. Тут вам інсталяція майданівської барикади, спорядження воїнів-криворіжців та багато інших важливих культурних і духовних пам'яток Кривого Рогу. Відтепер одним із ключових зразків нашої культури буде величавий стяг рідного міста, вишитий особисто руками наших земляків. Ми створили проект «Виший прапор рідного міста», в якому були задіяні дуже багато людей. Одні з організаторів – це Ірина Поритядько, Олена Корш, наші майстрині-вишивальниці, це воїни АТО, це волонтери, це громадські організації, це всі люди, які бажали вишити, навчитись вишиванню, вкласти свою частинку добра, серця і душі, які приходили в центр, вишивали цей прапор. Дорослі і діти, воїни та школярі. Кількість активістів рахується сотнями. Інна, одна із молодих учасників проекту, є повноправним членом гуртку «Мрійливі кульбабки». Вона пліч-опліч зі своїми подругами також брала участь у глобальній вишивці стягом і стверджує, що для них дуже приємно стати частинкою такої важливої справи. Ми з дівчатками з нашого гуртка «Мрійливі кульбабки» вишивали рушник. Ми вишили декілька рядків, але це було незабутньо. Ми співали з гуртком «Троянди», і вони навчили нас декількох пісень. Я дуже рада, що нам вдалося їм допомогти, і це велика честь. На полотні, окрім самого прапору, зображена рамка у вигляді патриотівського розпису. Автором цієї ілюстрації є Віра Ірифа. Вона стверджує, що без розпису складно уявити цей прапор, адже він дуже гарно відображає культурну цінність стягу. А також Петриківка чудово личить до червоно-зелених кольорів полотнища нашого міста. Майбутні плани наші дуже грандіозні. Вони у нас дуже творчий колектив. Ми хочемо вишити мапу Кривого Рогу, але щоб це не просто була така кольорова мапа, так, а щоб на кожному районі були позначені достопримічательності. Тобто це кар'єри, шахти, те, чим багатий індустріальний наш Кривий Ріг. Напередодні початку нового проєкту організація потребує допомоги істориків, картографів та активістів. Плани дуже глобальні, а культурна скринька нашого міста розширюватиметься все більше щодня. Микита Совид, Андрій Яковлев, Перший міський.